Біле поле полотняне. Тамара Коломієць. Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Покрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут, василечки зацвітуть, застрибає навпрошки, зажовтіють колоски. А як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі, біле поле полотняне рушником барвистим стане.